Мій телефон пролежав в кармані десь. Лежала вдома 2 дні, якою не заглядував. У мене ні одної смски, ні одного пропущеного визову за 3 дні. Це значить, що я не катаюся, а коли я не катаюсь, мені до мене немає кому телефонувати. Коротше, я купив продукти додому. Корисна їжа. Ну, кіндер це ні. Так, конфета ні. Сир не сиво, ні, це так просто. Коротше, сир, водорослі, чука. Ні, це просто морська капуста. Це водорослі, чука з імбирем. Вікулова перший раз на дачі попробував в Росії. Пацани хавають. Ти вирішив собі купити. Сир, звісно ж, ще один. Перчик, кукуруза, сок, сок фірми хорош, 100% кефір, вода негазована, відповідно. Зараз буду готувати їсти і покажу, що я приготував. О, кукуруза. Я прийшов з магазина і зараз сьогодні погана погода, ми не каталися, але таке, я кожен день знімаю відео і тому вирішив сьогодні на відео показати, як я готую їсти. Ну, мені буде важко знімати, тому я... руки грязні будуть завжди, тому я відразу покажу, що я зготував. Можливо, комусь цікаво. Чи на GoPro показується по-іншому? Мені... Я сходив в магазин і купив собі продуктів, щоб зготувати собі котлети, дуже вкусні. Хотів вам показати, але мені впадло. Я просто їм салат із... Мені мені, напевно, чуть. Бери красні, будеш як я в тазі. Можна ці, ну, типу, прикласти поміряти, да, чи як розмір визначити? Саме менше це одиничка вроді. Ну це, напевно, мені, так, да, такі треба. Точно, ну, то есть, якщо вони натягнуться і до середини стегон, то значить це так. Так. Да? Скільки це коштує? 19 у нас. Візьми красні, що? Я щас наберу, щас подивки. Тобто це всі ось цього розміру, так? Всі. Так, відкладуйте. А подивіться, може, цей розмір? Вони ще менші. Це більше. Ні, більше. Більше виходить? Ой. А знімає з малюнками всякими, там качечками дитячих таких. Бо я собі думав, теж би взяв би так. А я знаю, як пить, дивись. То не впаде, чувак. А як мені пить? Що все впаде? Дерьмо. Вітає назад. А ви цього втекли назад, як я, і пий. Ну ти просто тако, і тако, бля, та йди ти нахід. Що воно має бути в мисці? Воно не має бути в мисці. У мене вдома не в мисці кружка, значить тут має бути не в мисці. Шарлотка мили, да? Шарлотка everyday. Будь-які хавові яйця. Подивіться на цей сир, він як пластмаса. 1,6, конечно же, но какое-то оформление здесь под новый КС. Go или как он там? Зашибись. Тебе не слышно. Парни, кто из... На меня слышно. Парни, кто из России? Вы все лохи, у вас мать. Бля, я люблю, что как фигня занимается.